Відчути себе художницею – це взагалі жити цим кожен день. Я можу малювати все, що я захочу. Я показую свої думки, я показую те, чим я живу. От якщо дивитись на мої роботи, звісно, це я. Це я, це моя свобода, моя така жіноча свобода, мій погляд на життя. В моїй родині тато малював, коли в нього була вільна хвилинка. Він взагалі криміналіст, це дуже важка, складна справа, яка, такі, знаєте, на життя, ну, такий важкий камінь, який ти несеш по життю. І я так розумію, що в нього це була така хобі, да, таке хобі, він малював, і він малював саме еротичні такі картинки, ховав десь цей скетчбук. Я брала стілець, залазила на цю верхню полицю, знаходила його серед інших альбомів і дивилася, роздивлялася. Це були мої такі перші уроки. Мама купувала в мене мої малюнки. Я повірила в себе, мені здалося, що це моє покликання. Не просто це моє хобі, а це моє життя, це моя професія. У мене була подруга, яка привезла з Німеччини срібні маркери. І я взяла чорний папір і намалювала срібними маркерами по ньому. Мені здалося, це настільки ефектно, красиво, контрастно, чорний і срібний. І я почала цілу серію робіт. Ці роботи купив тоді салон краси «Леді Стар». Вони були динамічні, вони були космічні. Але потім прийшов, як кажуть вже зараз, такий помаранчевий, жовто-гарячий період у моєму житті. Це потім почалася така, я побачила цю таку жовто-гарячий колір і почала чорним малювати на такому жовтому. Коли художник іде по вулиці, він бачить набагато більше, ніж інші люди, і це насправді правда. Він ніби такий колекціонер. Він збирає все, що бачить у себе десь там в коробочці, в голові. Да? Це може бути і такі якісь відчуття, це можуть бути фізичні штуки, як листочок, там папірець, якась картинка, звук, подих людини, яка біля тебе, приємний, наприклад, чи неприємний, дивлячись, яке направлення в роботах у художника. Ну, в мене це більш приємні такі спогади. Я їх колекціоную і потім роблю з них такий мікс. Я маю коханого чоловіка, і він моє тверде плече, моє кохання, моє натхнення. І він теж на багатьох моїх роботах є. Коли я познайомилася з Сергієм, він мені сказав, що я видатна художниця. В мене є дві роботи, які я намалювала про молодшого свого сина. Це роботи про Мішу. Я коли народила, мені подобалось оце відчуття захищеності цієї дитини. На тлі було дерево життя, і мама тримала дитину, вона її годувала. На іншій тато колихав дитину, і в нього теж було дерево життя, але вони відрізнялися лише по кольору. В інтернеті був такий конкурс українських художників. Я попала в одну двадцятку, і моя робота поїхала спочатку в Лос-Анджелес, а потім в Сан-Франциско. Взагалі, я більше всього малюю жінок. Образи красивої, ніжної, сексуальної, відвертої жінки. Був у мене такий переломний період, коли я вибирала себе, я знаходила себе. Я і зараз це знаходжу, але тоді виставка називалася «Любов – це вибір». Три роботи триптих, це, як мені здається, це були такі найсильніші мої роботи. Вони називалися «Бог не судити, не був жінкою на землі». Я хочу, щоб люди не забували про свої відчуття кохання, відчуття любові, відчуття ставлення тендітного, ніжного один до одного. Оточення, яке навкруги вас, воно тебе оберігає. Ти надихаєшся цим. І тому я кажу людям, що оточити себе людьми, які вам несуть тепло, які несуть вам ці слова впевненості, які вас підтримують. Це важливо насправді.